Доброго ранку! На годиннику 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова і до події. В Миколаївській області у Єланицькому районі триває блокування дороги національного значення Н-14 Миколаїв-Кропивницький. В районі села Восіяцьке траса перекрита у двох місцях. Люди залишаються на дорозі, вимагають повернення грошей на ремонт траси або зустрічі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Уздовж траси, яка проходить через населений пункт, встановлені намети. Для тих, хто страйкує, готують їжу просто неба. На даний момент намірів не змінили. Блокуватимуть, поки не отримують відповіді від уряду. Перекриття траси сталося через те, що люди перестали бачити перспективу по ремонту цієї дороги. Ми можемо довго там говорити, хто крайні, і депутати, посадовці і так далі. Для людей це, по суті, не важливо, важливо, як вона зробить. Сьогодні з нами тут і голова обласної ради, депутати, і також зараз працює тут депутат Верховної Ради Лівік Олександр Петрович. Те, що просили ми, депутати районної ради, одне із головних – це визнати ситуацію на цій дорозі надзвичайною в зв'язку з аварійністю цієї дороги. Зараз ми з людьми готуємо таке звернення, яке підпишуть люди, підпишуть активісти, підпишуть депутати і ті посадові особи, які тут є, до прем'єр-міністра. Якщо ситуація буде визнана як надзвичайною, є шанс забезпечити проїзд безаварійний по цій дорозі вже за іншим механізмом ліквідації надзвичайної ситуації. І вчора відбулось засідання уряду, під час якого обговорювали стан доріг в Україні. Позиція Володимира Гройсмана наступна. На минулому засіданні уряду Міністерство інфраструктури внесло пропозиції про попередній перерозподіл фінансових ресурсів з тих областей, де не використані ресурси, де не проведені тендери. Уряд розглянув, ми направили це на доопрацювання, для того, щоб по кожній області визначитись. І сьогодні нам хтось намагається ще дорікати, що ми в когось щось забрали. Ніхто ні в кого нічого не забирав. Якщо кошти в одній області не будуть використані, то за пропозицією «Укравтодору» вони можуть бути використані в іншій області, можливо, на ту ж саму дорогу. Але використані, а не пропадуть просто на рахунках, і люди будуть їздити далі по розбитим дорогам. Ми можемо дати гроші, але ж не ми ж укладаємо асфальт. Там є конкретні робітники, конкретні підприємства, конкретні технології, конкретний нагляд за технологією. От тут нам треба посилювати роботу в питаннях контролю. Тут в мене немає жодного сумніву. Але контроль можливий тільки тоді, коли хоча б хтось понесе відповідальність. Тому ми будемо розраховувати на правоохоронну систему в тому числі. І до інших подій. З 3 вересня по 3 жовтня Южноукраїнське пологове відділення закрили на плановий профілактичний ремонт і дезінфекцію. Южноукраїнки поїдуть народжувати в Первомайськ, Вознесенськ та Миколаїв. Якщо ж пологи екстрені, то малюкові допоможуть з'явитися на світло в гінекологічному відділенні. Для позапланових випадків там підготовили пологовий зал. Можливо, що з відкриттям відділення молодим мамам почнуть видавати подарунки від держави. Поки бебі-боксів ніде немає, хоча уряд обіцяв, що породілі отримуватимуть набори для новонароджених з 1 вересня. І в Миколаєві з учнями старших класів представники правоохоронних органів проводять бесіди на тему профілактики суїциду. Також спілкуються про негативний вплив на дитячу психіку, мережі інтернет та недопустимість в школі булінга. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Національної поліції Миколаївської області. З учнями старших класів бесіду проводив старший інспектор ювенальної превенції Заводського відділу поліції. Під час спілкування з дітьми майор поліції Дмитро Петров нагадав дітям, що в першу чергу необхідно толерантно ставитись один до одного. Також він зазначив, що жорстоке поводження один до одного може привести до негативних наслідків. Про булінг поговорять і мої колеги з «Нового дня» вже за декілька хвилин, тож не пропустіть, буде цікаво. Ну а ми зустрінемось о 8:00.